Наш новий друзі, вітаю всім підписникам. Значить, сьогодні у нас мова піде про культиватор. Ну, почнемо ми спочатку з гарбузів. Вчора ми їх вечором удобряли по листочку. Бачите, такі вони мають вигляд. Не знаю, може це самовнушення. Ну, то, що вони не пов'яли, це факт. А з другої сторони вони стали як-то бодріше. Особливо це було видно зранку. Виглядали вони бодрічком так. Це у нас була вчора перша, ще буде дві. Бризгали ми з пульверизатора, зараз відосик зверху, силочка, переходимо, дивимося. Ну, відео про що? Про культиватор. Культиватор наполовину саморобний виходить, ну це стандартний Adidas. Трьохрядний прополочний культиватор. Силка на цей культиватор теж зверху. Дивіться. Якщо так взяти, то гарбузи по факту чисті. Де-не-де, звісно, є бур'янець. Ну, я думаю, що по факту гарбузи чисті. Междурядку, тобто між ними, проходили вручну перший екземпляр. Ось такий. Ну, стандарт всім. Чик-чик-чик. Зрозуміли. Раз. Другий же ж дядько хватає отаку, сам склепав машину, і то же саме, бачите? Підрізаєш такими маленькими лапками цей мусор, і все. І воно все робиться. Це стандартний трьохрядний культиватор, тільки дивіться. Ця і ця, виходить, вони саморобні, тому що вмісто них, ну ось, в принципі, секція висить, бачите, одну центральну ми зняли, от такий він мав вигляд. Ми оці ліву-праву з цими долотами зняли, боже мій, тихо, взяли, зняли, вставили туди саморобні більші, і плюс що зробили? Кроме того, не йшли один мінус в шифіння. Батько взяв, зварив ці. Ці куплялися віддільно. Причому знайти їх, хочу сказати, була проблема. Тому що з початком війни воно все дуже різко почало пропадати. Виставилося все чисто попід гарбуз. І пішов. Можна буде в дальнейшому ще раз пройти, якщо заросте, тільки їх треба буде відрегулювати, здвинути. Оця сама центральна лапа, бачите, взяли її ось, доварювали. Щоб воно більше хапало, щоб тут не було пустоти. І ззаді кинули борінку. Плюс додали трубу раз, трубу два. І перемичку кинули, щоб воно не грало ні вліво, ні вправо. Це який же ж був центральний. Ось, надіюсь, видно, бачите, місце від нього так і осталося. Його зняли, а ці не знімали, так і вони є. Все. І воно все йшло чисто рядок гарбузів під трактором. І він собі тянув і це все запушував. Перший мінус, який відноситься до самого трактора. Дивіться, якщо у вас через років 10, коли ця резина зітреться, може у когось швидше, то я, мабуть, все-таки будемо переставляти сюди резину від 244-го. Що наперед, що назад. Щоб його зробити вищим. Бо так, виходить, він низько. І цей культиватор, ви все одно бачите, він йде трохи на взльот. Тобто його треба трошки посадити, щоб воно це все діло йшло рівно. Бо у вас, виходить, тут гребе попід верх. Тут гребе попід верх, нормально. А оце вже буде зверху. І виходить, що тут отакі полоси лишає в пропусках. Щоб цього не було, його, виходить, вгліблюєш. Народ, або просто взяти, дивіться, бачите, ось ці тяги докупити і використати їх вмісто тих, які йдуть в місті з шифінням в комплекті. Це, виходить, в нас іде навеска від мототрактора трьохточкова, яка окремо продається. То, щоб її всю не купляти, просто пошукати ці отяги, ліву-праву, і замінити на шифінгу, на ці. Використовувати тільки в той момент, коли треба чисто цепити культиватор. Оце поки така мисля ще прокотила.
Хтось, може, задумувався, хтось щось таке робив. Тяжело узнаємо, що нічого не вцепимо, але культиватор, по ідеї, воно має витримати на раз-два. І піднімати буде, само собою, більше, тому що вони, бачите, тут йдуть менші. Ну, поки так, а там будемо дивитися, пробувати. А починаєш його вгліблювати, починаються інші приколи. Тут була кукуруза. Горалося тут шифенем нашим, плугом. Я це все діло не знімав, але зробили кілька фоток, мені перекинули. Зараз попробуємо поставляти ці фотки. Ну, по факту, дивіться, це ще малий корінь кукурузи. Іменно до чого веду. Коли ви його вгліблюєте і зацеплюєте за цей коріння, то воно так ним забиває, що триндець. Тобто, по факту, якщо б не було кукурузи, було б отлично. Ну, лучше всього, щоб була висота, щоб його вирівняти, батько пропонує взяти ці лапи на дальніше, нагріти і їх самі лапи викрутити, щоб вони були рівніші. Щоб воно більше плоскостю попідверх брало. А так він то, що треба. Бере проходи, чітко по колі. Кажу, якщо почне знов трошки заростати, але вряд ли, я думаю, ми в ці рядки вже будемо влазити. Хоча, в принципі, можна. Навіть отакий гарбуз, як ось цей, він під шифінгом проходить на раз-два. Тобто, а це вже нормальний гарбузяка. Ну так-то воно його чисто. Гербіцида ніякого не було. Тут тільки під ними нітроамофоска, як удобрення. В кожній, виходить, ямки. І вчора це перший раз по листочку ми їх бахнули. Я думав, хоч би вони не пов'яли до ранку, але тримаються. Тепер ждемо дощу. Якщо влупить дощ, то все буде прекрасно, вони мають забуянити прямо ого-го. А так, поки от такі рядки, все гарно, красиво. Культиватор, кажу, тільки оці лапи докуплялися і то само варилося. Ну і далі теж трохи металолома. Якщо у вас є, то все. І в принципі він обходить то, що треба. Якщо брати в масштабах поля, то я думаю, там ту міждорядку рядлі хто буде проходити цими сапами. Але якщо у вас кагало чоловік 5, то їх можна напрягти, воно проходиться все дуже швидко. Тут соток 30, але мені кажеться, що більше. Це вже потім колись перемірю, я вам скажу. Скільки тут є, мабуть, по вихлопу. Будемо бачити, що воно вийде. Но, виходячи з того, як зараз воно виглядає, що воно прийшло, виходить, один рядок проходився два рази. Тобто трактор в'їхав, він пішов, от ми в'їхали сюди, ліве, праве колесо, і назад ми не в'їжджали ось цих два рядка. Назад ми в'їжджали знову в цей рядок. Тобто цей рядок іде в ту сторону, і цей рядок йде з цієї сторони, раз. І виходить, що по два рази воно пройшло. Ну і бачите, за те, що по два рази пройшло, землю воно нормально спушили, ще то, що немає дощу, то воно, кстати, бур'янчик цей припалило. Ще, хто іменно буде це садити, гарбузи, не знаю, як у вас, але в нас, грубо говоря, от ми коли шифінгом горали, тут була посередині колія осталася. І папа взяв, включив фрезу, і її взяв, загорнув. То, що ви розуміли, тут було чисто, тут було чисто, а тут прям була взльотка зеленої трави. Після фрези росло так, що капець. Тобто фрезувати під гарбуз не советую, тому що заростає бур'яном тільки так. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення!